Одна із тих, хто приніс пакунок у бібліотеку в перший день акції – тернопільська письменниця Леся Любарська. Це не обов'язково нести щось дороге, аж дуже. Миючі засоби – це і тепла рукавичка, теплі шкарпетки. Вони не настільки дорогі, але вони будуть зігрівати руки, пальчики тих стареньких людей. За правилами акції жінка поклала пакет у корзину і зачитала вірш. «Зігріймо серце добротою, зі мною ти і я з тобою». Усі вірші учасників публікуватимуть на ютуб-каналі бібліотеки, каже за відділу міського абонементу Віра Горошок. За її словами, таку акцію організували вперше. Благодійний челендж «Поспішаємо творити добро» відбуватиметься упродовж 16 днів з 1 по 16 грудня. Долучився до акції також поет Іван Кушнір. Чоловік каже, дізнався про захід на сайті бібліотеки. Я не міг, щоб не принести тим нежденним людям, які цього потребують, а вже на дворі скоро буде зима, теплі шкарпетки, а також ті продукти, які необхідні на кожен день. Кожен з учасників зможе обрати книжку серед тих, які в бібліотеку принесли працівники Карітасу, розповів один із них Тарас Пастушенко. Чоловік каже, загалом передали більше 60 книжок. Ці книжки назбиралися впродовж 2 років, коли люди разом із речами також віддавали ті книги, які по тій чи іншій мірі їм були не потрібні, але книги є досить гарні, досить відібрані і в гарному стані. І таким чином ми будемо творити таке коло милосердя. Власне, Карітас книжку, люди будуть свої пакуночки. Тарас Пастушенко каже, речі, які зберуть у бібліотеці, роздадуть відвідувачам Карітасу. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.